єврейському містечку Анатевка, що на Київщині, відкрили Європейський центр допомоги реабілітаційним та медичним обладнанням. Люди різного віку, незалежно від національності та віросповідання, можуть цілком безкоштовно взяти в оренду обладнання для відновлювального курсу після травм, операцій або інших захворювань, в тому числі COVID-19. Загалом в Україні центри такого типу діятимуть в 14 областях. Більше розповість Ася Хазова. Я хочу поблагодарить прежде всего Ребе и его семью за то, что они подняли этот грандиозный проект и продолжают заниматься очень важными вещами, заниматься благотворительностью, потому что именно на таких проектах, на помощи общине, помощи людям, которые нуждаются, держится еврейская община и держатся связи, которые существуют между разными евреями во всем мире. Георгій Чужик працює лікарем в Анатевці з 2014 року. Приїхав сюди з Луганська, де 30 років тому за приватні кошти збудував міську лікарню номер 9 і був там головним лікарем. За його словами, під час створення Європейського центру допомоги користувався попереднім досвідом. Каже, що перелік обладнання настільки великий, що легше сказати, чого тут немає. В зависимости от того, какая травма у человека, какая функция нарушена. Если это нарушена функция, что он не передвигается, значит, могут быть аппараты любые, как типа велосипедов, типа автоматические, типа те, которые могут перевести груз ему. Он же может выехать уже за пределами и оснастить себя или в магазин, или в поликлинику, или куда-то, или на прогулку. Он может любой вид, какой у него поврежден, или нижняя конечность, или верхняя конечность, или обе конечности, или что. Здесь он может сам себя обеспечить всегда. Тобто, він вже може і опіритися. Центр допомоги в Анатевці обслуговуватиме всіх жителів Київської області. Подібні організації кілька днів тому відкрилися у Житомирі, Вінниці та Чернівцях. За потребу їх кількість буде збільшуватися. Це совершенно безплатно дається в долг людям. И потом они возвращают, когда им это уже не нужно, они возвращают, и мы даем следующим людям. И это только начало, потому что будем еще, когда увидим, сколько что конкретно еще нужно людям, будем докупать, будут нам поставлять из-за границы, сами покупать. Поэтому эта программа, я думаю, она настолько важная, она все украинская, не только украинская, они еще, кстати, после нас еще уже в страны Восточной Европы, в Болгарию, в Молдавию, в Литву, в Грузию, Хорватию поставили уже оборудование. То есть это все европейская программа. Ну, нацелена на страны Восточной Европы, где экономическое положение нам хуже, чем в западной. Після презентації центру було закладено перший камінь для будівництва окремого приміщення для нього. Його планують закінчити вже через півроку. Голова Бучанської райдержадміністрації Микола Лішенко вважає, що такий масштабний проєкт потребує більше складів. Ми розуміємо, що масштабно складувати тут є неможливо. Тому є, я вбачаю, є потреба в планах закласти чуть далі, щоб можна побудувати було склади і туди завозити до допомогу, звідти переміщати сюди і тут безкоштовно людям надавати. Равшан Тагіїв, голова Асамблеї національностей України та співголова діаспор світу в США, каже, що такі проєкти важливі, бо допомагають людям відновлювати здоров'я. Ми, як Асамблея діаспор міра, в 17-му році в кінці майже на півмільйона доларів привезли велику гуманітарну допомогу медицинську. План, то, що стосується іменно по програмі, щоб допомогти, ми на 2022 рік, ми договорились, що Сполучених Штатів будемо теж відправляти сюди обладнання. Тут буде центр по розподіленню, як мінімум, Києва, Київської області, якщо треба, і в інші області. Наразі на Київщині центр роздав для лікування коронавірусу вже близько 100 кисневих концентраторів. Ася Хазова, Сергій Краснощок, новини «Правда тут».